мы ни с кем не договариваемся, мы молодые люди, мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем, в будущем нашей страны. Вот и все. Я не знаю, на яких жодних. Мене запросили нашу прес-службу, я узнал об этом из интернета, що, оказывается, меня запросили на Суспільне. Да? Я вам відповів, чому я не був. У мене була зустріч з людьми, я не обманюю людей. Для мене важні люди, важні, чим все. Чим політична діяльність, чим амбіції, чим все. Саме головне – це люди, це українці. Вони нас чекали. А в цьому концерті... Я вам відповів з приводу дебатів. Дуже дякую.